Далі наш суботній ефір продовжить Тетяна Кругова з програми «У центрі уваги». А от на яку тему буде спілкуватися з гостем цієї години і хто до неї завітає, зараз почуємо. Привіт, Тетяно, то розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і про що запланувала говорити? Вітаю тебе, Наталко, ще раз. Ну що ж, лишилося ще дві теми до обговорення на сьогодні. Через годину о 6-й вечора поговоримо про продуктове ембарго російських товарів в Україні. Незважаючи на заборону, їх продовжують продавати. Ну а просто зараз ми поговоримо про газ, а також зміну ціни на газ, тобто підвищення її. Які зміни маємо з 1 квітня і чи маємо? Ну що ж, про це нам розкажуть двоє гостей. Це Марія Яковлева, член колегії Держагентства з енергозбереження та енергоефективності, та Максим Гольдарб, директор громадської організації «Публічний аудит». Нагадуємо усім нашим глядачам, що ми вже готові приймати ваші дзвінки за телефоном 223-09-71. Дивіться нас, долучайтеся до нашої розмови, буде цікаво. Наталко, тобі слово. Дякую. Дякую за анонс. Ну, а на цьому прощаюсь з вами до 19-ї. Тоді побачите новий випуск СТН. Наразі лишаю вас у компанії завжди бадьорої Євгенії Золотоверхої. Вона розкаже про важливі події спорту. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Сьогодні трьома матчами продовжується 20-й тур української прем'єр-ліги. Вже свій матч зіграли «Ворскла» та «Дніпродзержинська Сталь». Він завершився нульовою нічиєю. І о 17-й розпочалася зустріч «Зорі» з «Карпатами». На 12-ту хвилину матчу поєдинок 1-0. Попереду «Зоря» і на 5-й хвилині Любенович забив цей гол. І о 19-й відбудеться протистояння, в якому Олександрія приймає вдома «Динамо». А столичний «Інфіс» втратив шанси на вихід до плей-офф української баскетбольної суперліги. АМБК «Миколаїв» гарантував собі в регулярному чемпіонаті 5-те місце і далі зіграє з черкаськими «Мавпами». Це головні підсумки поєдинку киян та миколаївці. Обом командам було за що боротися, і вони продемонстрували видовищний і результативний баскетбол. Початок матчу був за гостями, але потім кияни перехопили ініціативу, і лише наприкінці зустрічі «Миколаїв» їх наздогнав. Тактика навмисного фолу успіху «Інфізу» не принесла. 107-102 на користь гостей, у складі яких Денис Іванов набрав 32 очки. Наставника господарів результат розчарував, а от своїми підопічними він залишився задоволений. Та я від чемпіона доволен. Після тих травм, що у нас образовувались, два переломи і все остальне. Ніколаю, поздравляю з перемогою, а так. А в Києві триває відкритий Кубок України зі стрибків у воду. У третій день змагань медалі розігрувалися у трампліні 1 метр і синхронних стрибках з вишки. Першу перемогу в п'ятницю святкував у змаганнях зі стрибків з трампліну 1 метр Олег Колодій. Серед дівчат у синхронних стрибках з вишки перемогли представниці юнацької збірної Валерія Люлько та Софія Лискун. У чоловічому синхроні не залишили шансів конкурентам Олександр Гошковозов та Максим Долгов. Окрім того, хлопці встановили особистий рекорд і тепер спокійно готуються до змагань світової серії. Показали неплохі прыжки, але все одно були такі небольші помилки, які потрібно, звісно, виправляти. Нюанси по синхронності більше. По техніці, я думаю, неплохо це. Все равно наш рекорд, ми довольні, Саня, дуже сильно. Ну а наразі це все. До зустрічі.